Кампанія «У Кривому Розі» набирає обертів. Національна тематика на поштовому до вподоби городянам. Сьогодні автор муралу, художник Ігор Ветушинський, познайомився із авторкою малюнка, який ліг в основу сюжету. Рисую с детства, может быть, даже с малых лет. Мне это нравилось, как бы, может быть, детское хобби. А потом все-таки решила заниматься этим, пошла в художественную школу. Побачити свою роботу на центральному проспекті Кривого Рогу дівчинка не очікувала. Та й художник каже, зустрівши авторку малюнка в Кривому Розі, здивований не менше. Адже роботу знайшли в інтернеті без підпису. Оскільки тема була доречною, вирішили адаптувати малюнок під омріяну стіну. Те, що сюжетна канва муралу в історичному середмісті – руки талановитої криворожанки – привід для гордості її педагога. Ми тільки за. Нам дуже подобається, тому що город украшається. Дійсно, вместо якихось серих стін з'являються цвітні, яркі п'ятна і рисунки. Поучаствували в нескольких конкурсах. Один із конкурсів – це був «Козацькому роду нема переводу», де Оля стала побідителем і її роботу напечатали в каталогі. Наразі робота виставлена в музеї 95-ї гімназії. Щоправда, сама Ольга мистецтво полишила заради навчання. А от її ім'я буде позначене на роботі виконавців муралу вже найближчим часом. Про це домовились митці. Анна Паукова, Артемій Мельник. В цей день.